Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Я вітаю вас у Києві 6 ранку. Свою інформаційну варту до півдня починають команди «Фактів» та «Вікон». Сьогодні 391-й день війни. Понад 4 години в Києві та області сьогодні вночі тривала повітряна тривога. Почервоніли також Чернігівська, Полтавська, Черкаська, Житомирська та Сумська області. Росія запустила дрони камікадзе. Згодом сирени завили на Рівненщині та Хмельниччині. Повітряну тривогу також оголошували в Тернопільській області, а також у центральних областях і на сході. У Хмельницькому чути були вибухи, але прильотів на території області не зафіксували. То спрацювала протиповітряна оборона, повідомили у військовій адміністрації. Також сили протиповітряної оборони відбивали атаку шахедів на Київщині та Житомирщині. Чекаємо на детальнішу офіційну інформацію по цих регіонах. Ну а напередодні ввечері ворог завдав ракетного удару по Одесі із застосуванням авіації. Винищувачі Су-35 випустили з моря щонайменше 3 керовані ракети Х-59. Дві з них збито силами ППО. Одна з ракет влучила в триповерхову будівлю Свято-Іверського чоловічого монастиря Української православної церкви Московського патріархату. 4 людей поранено, одного з чоловіків госпіталізували. У момент удару в чернечому гуртожитку було 10 людей. Жоден не відреагував на сигнал повітряної тривоги. В цьому корпусі мешкали люди похилого віку в основному. Для них це проблема. Вийти, швидко спуститися в приміщення, яке пристосоване до цього. Внаслідок ракетного удару почалась пожежа. Знищено майже 200 квадратних метрів покрівлі. Наразі масштаби пошкоджень ще встановлюють. В оперативному командуванні «Південь», кажуть, росіяни вишукують нові способи впливу на українців. Втім, застосовують старі методи, б'ють по цивільних об'єктах. Цього разу знов намагалися помститися так звано за бавовну у Джанкої. Ракетний удар з використанням ракет Х-59 – це, як правило, удар по якихось будівлях. В даному випадку вдарили по самих собі. Далі ситуація на передовій. Основні зусилля Росія зосереджує на спробах окупації Донецької та Луганської областей. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Авдіївку. На бахмутському напрямку ворог продовжує штурми, однак втрачає наступальний потенціал, інформує Генштаб. У своїх потугах захопити місто окупанти кладуть багато живої сили, зброї і техніки. Українські воїни цілодобово відбивають безперервні атаки на північну частину Бахмута та сусідні села. Уже понад 166 тисяч ліквідованих загарбників. Таких колосальних втрат Росія не знала в жодній війні. Та попри те, що з війною пішли на нас, українські воїни дають окупантам шанс врятувати життя. Репортаж Костянтина Мельникова з Донеччини. Ми готуємо так звані агітаційні снаряди. Це є один із методів психологічного впливу на противника. На звороті цих листівок ми можемо побачити контактні номера телефонів, за яким противник може звернутися на гарячу лінію, заявити про себе і про своє бажання здатися в полон нашим Збройним силам. Програма «Хочу жити» діє з вересня 2022 року. За цей час її сайт відвідали понад 14 мільйонів разів. 12 мільйонів разів з території країни-агресорки. І майже 10 тисяч росіян уже скористалися нею. Здалися в полон і як особисто, так і деякі з своєю власною технікою, за що вони отримали відповідно і грошову компенсацію, що написано у цих агітках. Компенсацію отримати зможуть лише ті, хто здається в полон зі справною військовою технікою. А щоб кількість таких охочих була більшою, бійці 24-ї бригади готуються до чергової агітаційної операції. Зараз ми закручуємо підривник, він спрацьовує на висоті, підриває порох вишибає листівки. Дані листівки будуть на великій площі, тому що він детонує на висоті, яку ми вже самі запрограмуємо, дистанцію так само, яку ми запрограмуємо, тим підривником. Агітки у снарядах, снаряди у градах. І армійці готові розпочати інформаційну кампанію. Звідси до тимчасово окупованої Горлівки менше 20 кілометрів. Саме у це місто і полетять агітаційні листівки. Вогонь!
Разом з бійцями швидко збираємось і передислоковуємось на іншу локацію, щоб здійснити ще один, так би мовити, інформаційний постріл. Цього разу по тимчасово окупованому населеному пункті Кодема, що неподалік Бахмута. Пропонуємо подивитися, як це виглядає у заповільненій зйомці. Даний захід був спланований спільно з військовою контррозвідкою СБУ. Періодично такі заходи проводяться для того, щоб противник мав змогу здатись в полон, тому що вони перебувають в такому інформаційному вакуумі. Таким чином ми демонструємо, що ми не тільки можемо їх знищувати, а можемо і давати їм такий шанс. З Донецької області Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Оставчук. Факти ICTV. Єдині новини. Бавовна в Джанкої не лише знищила російські калібри, а й суттєво порушила логістику ворога. В Генеральному штабі прокоментували вибухи в тимчасово окупованому Криму, які прогриміли в понеділок ввечері. Місто Джанкой – один із вузлів на гілці логістичного шляху, який, зокрема, йде до Мелітополя і Херсона. Напередодні на брифінгу розповів керівник Головного управління бойових ударних систем Генштабу Збройних сил Сергій Баранов. Нагадаю, одразу після вибухів українська розвідка повідомила, були знищені російські крилаті ракети «Калібр» під час їхнього транспортування залізницею. Відтак її пошкодження уповільнить забезпечення ворога на південному напрямку. В уряді анонсували реформу «Укроборонпрому». Змінюється назва. Відтепер це буде акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». Про це на засіданні уряду розповів прем'єр Денис Шмигаль. Наголосив, це не просто зміна вивіски, а реформа, яку готували ще до початку повномасштабного вторгнення. За словами Шмигаля, сьогодні нам як ніколи потрібна ефективність в оборонно-промисловому комплексі. Необхідно створити умови для залучення інвестицій у виробництво зброї, техніки та амуніції. Відповідні зміни також дозволять посилити взаємодію з нашими західними партнерами. Ми хочемо побудувати в Україні один з найпотужніших оборонно-промислових комплексів у світі. Це потрібно насамперед для нашої безпеки, але також сприятиме економічному розвитку та відновленню української економіки. Новий підхід до управління системою освіти і тотальна цифровізація. Очільник Мінцифри Михайло Федоров, який відтепер опікуватиметься також інноваціями та розвитком науки та освіти, розповів, які зміни чекають освітян. Федоров планує розширити дію на освітній напрям. Обіцяє круті сервіси для школярів, студентів та батьків, для викладачів онлайн системи для роботи з контентом. Освітні простори хочуть осучаснити. Керівники навчальних закладів мають бути ефективними менеджерами. Талановиті вчителі отримувати гідну зарплату, наголосив міністр. Окрема роль розвитку англійської мови, підприємництва, підтримка проєктів, пов'язаних з військовими технологіями. За словами Федорова, мають спільне бачення розвитку освіти в Україні з новопризначеним профільним міністром Оксаном Лісовим, який до цього очолював Малу академію наук і був бійцем Збройних сил. Окрім Федорова та Лісового, нову посаду обійняв колишній керівник «Укрзалізниці» Олександр Камишин. Він став міністром з питань стратегічних галузей промисловості. Документ про глобальне партнерство між Києвом і Токіо підписали Володимир Зеленський та Фуміо Кісіда. Японський прем'єр завершив офіційний візит в Україну. Відвідав Бучу, місто, яке стало символом жорстокості російських окупантів. Прем'єр поклав вінок перед місцевою церквою, після чого вшанував пам'ять загиблих хвилиною мовчання і вклонився. Далі міжнародний гість провів переговори з українським президентом. Володимир Зеленський прийняв запрошення Фуміо Кісіди взяти участь у саміті групи семи, який відбудеться у місті Хіросіма. Однак доєднається Володимир Зеленський через онлайн-зв'язок. Кісіда заявив, що Японія виділить 30 мільйонів доларів на нелетальну зброю для України і 470 мільйонів на нашу сферу енергетики. Також він наголосив, що вторгнення Росії в Україну – питання глобальне, і Японія підтримуватиме українців як тільки може. Російське вторгнення в Україну – це агресія, яка розхитала основи міжнародного порядку. Я відчуваю ваш біль і гнів після того, як я відвідав Київ і Бучу, де на власні очі побачив трагедію російського вторгнення. Я радий дуже сьогодні вітати в Києві пана прем'єр-міністра Японії Кісіду Фуміо, дійсно сильного захисника міжнародного порядку і давнього друга України. Символічно, що свій перший візит прем'єр-міністр здійснює саме сьогодні. Такий день – річниця початку визволення українських територій.
В Україні триває кампанія з висадки нових лісів. І це дуже доречно. За даними Мінекології, лише за півроку російсько-української війни в Україні знищено 3 мільйони гектарів лісових насаджень. Чимало деревини нині йде на будівництво фортифікаційних споруд, тож тилові регіони активно взялись озеленюватись. У центральних областях стартувала так звана весняна лісокультурна кампанія. Уже тиждень на підготовлених завчасно ділянках у лісах Черкащини висаджують молоді деревця. Стараємося висадити за допомогою трактора, тому що це більш бюджетніше і для підприємства економніше. Але є такі умови, важкі умови, де трактор не може йти, або це схили, груби. Там садимо вже за допомогою меча Колесова. До висадки лісів нині долучилися військовослужбовці. Для них короткий інструктаж, щоб кожен саджанець прижився. Треба дивитися, щоб корінець не загинався, щоб він прямо був, от, знаходився в землі, щоб не було такого загина, бо тоді деревина через певний час, проміжок часу відмирає. Робота не складна. Мечем викопують неглибоку ямку, обережно опускають саджанець, щоб не пошкодити коріння, і притискають ґрунт. Дорослим дерево стане через 50-60 років, кажуть лісівники. Вік стиглості для сосни – 100 років. Це ж життя. Даємо далі, хай росте. Бійці з позивними «Кажан» і «Хрещений» мають багаторічний бойовий досвід. На власні очі бачили, як страшно горять ліси після ворожих обстрілів. Коли ліс горить, гине все. Да, скільки? А там, де бойові дії, там горить дуже часто. І не тільки горить, воно ж вбивається. Все живе знищується. Все живе знищується. Валерій Холоденко не щуток знає, наскільки цінна деревина в гарячих точках. Саме з 14-го року добровольцем пішов на фронт. Потім воював у складі розвідбату на Донеччині. Зеленка. Там можна хорошо ховатися. Для будівництва бліндажів, для будівництва там окопів та інших фортифікаційних споруд використовується деревина. Площі під нові ліси шукають, де тільки можуть. Зокрема, і землі, непридатні для сільського господарства. Якщо, скажімо, на полі десь пішов самосів, а є і таке, або воно не використовується досить довгий час, то ми вже маємо підстави звернутися до голови ОТГ з проханням надати нам ці землі, щоб ми там створили ліс. На території Черкаської, Вінницької і Кіровоградської областей висаджувати молодий ліс почали тиждень тому. Цієї весни планують озеленити понад 1500 гектарів. У розсадниках для цього виростили понад 17 мільйонів сіянців сосни і дуба. У нас ситуація більш-менш стабільна і ми не можемо нехтувати цим процесом. Зобов'язані. Це наш обов'язок, як лісівників, так і громадян. Молодий ліс створюють у межах програми президента «Зелена країна». Вона передбачає висадку 1 мільярда дерев і збільшення площі лісів на 1 мільйон гектарів до 2025 року. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV, «Єдині новини». «Мавка. Лісова пісня» стала найкасовішим українським фільмом за часи незалежності. Лише за 3 вікенди в українському прокаті на мультфільм продали понад 642 тисячі квитків, а касові збори сягнули майже 82 мільйонів гривень. І це ще не остаточні цифри, бо покази в кінотеатрах тривають. Нагадаю, анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» був створений за підтримки і фінансування Держкіно. Над проектом працювали з 16-го року. Український мультфільм покажуть у понад 20 країнах світу, зокрема в Сполучених Штатах, Канаді, Франції, Італії та в Польщі. Марафон «Єдині новини» триває, а далі повтор вечірнього відеозвернення президента України Володимира Зеленського. Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно говорив з президентом Чилі. Це була хороша розмова. Оновили бачення нашими державами актуальної ситуації в міжнародних відносинах. Я поінформував пана президента про те, як саме Росія продовжує свою агресію. Поінформував і про те, як ми можемо протидіяти російському терору, протидіяти успішно. І найкращий доказ цього – це наш досвід, вже набутий українцями досвід вигнання російських окупантів. Завдяки хоробрості наших воїнів, завдяки підтримці наших партнерів, які ніколи не змиряться із російським прагненням зламати міжнародний правопорядок. Сьогодні Україна почала відзначати першу річницю перших переможних битв повномасштабної війни, боїв на півночі нашої держави, які призвели до бігства окупанта. Саме 21 березня минулого року завершилась битва за Мощун, маленьке село в Київській області, яке стало першим великим кроком нашої держави до перемоги в цій війні. Були й інші такі кроки,
битва за Гостомель, бої за Ірпінь, боротьба на Чернігівщині і Сумщині, битва за Зміїни, жорстоке протистояння на півдні України і унікальна наша оборонна операція, яка повернула свободу Харківщині. Ми прийдемо до такого ж результату і в інших активних діях. В героїчній битві за Донбас, в якій неминуче домінуватиме український прапор. В подальшому протистоянні на півдні, яке відновить нормальне українське життя в Приазов'ї, в поверненні нашого Криму, звідки вже почалась міграція найбільш далекоглядних щурів держави-терорист. Наша впевненість у перемозі України, наше бачення вільного майбутнього для нашої держави, український героїзм, який вразив світ, все це народилось саме там, у містах героїв, української півночі, українського сходу. Українського півдня. У містах героїв, чий характер ані на секунду не підкорився окупанту, навіть тоді, коли окупант прийшов до їхніх домівок. Всі разом ми повертаємо Україні Україну. Всі разом ми захищаємо і наше майбутнє, і нашу гідність, і нашу свободу, і нашу історію. Сьогодні я вшанував героїв битви за Мощун, за Київ, саме там, де буде збудовано меморіал на честь наших воїнів і звичайних мешканців Мощуна, чиї життя були забрані цією жорстокою війною. Сьогодні гість нашої держави, прем'єр-міністр Японії Кішіда, почав свій візит в Україну з відвідин Бучі, зі вшанування пам'яті усіх, чиї життя були забрані російським терором. Пан Кішіда відвідав стіну пам'яті в Києві біля Михайлівського собору, вшанував наших воїнів, які загинули за Україну. І це дуже важливо, коли глобальні лідери проявляють хоробрість, відвідуючи Україну попри всі ризики. Проявляють повагу до наших людей, які воюють, і не лише за свою державу, за українську незалежність, але й за те, щоб у світі все ж збереглися і діяли цивілізовані правила, цивілізоване життя. Наші переговори з паном Кішідою були доволі продуктивними, варто зважати на те, що цей візит відбувається у час, коли Японія головує у групі семи, у великій сімці демократичних держав. Тож, враховуючи міцність Японії, лідерство цієї держави в Азії у захисті миру і міжнародного порядку, заснованого на правилах, а також відповідальність Японії як головуючої в групі семи, наші сьогоднішні переговори дійсно можуть дати глобальний результат. Ми обговорили і безпекові питання, і політичні, санкційні, економічні, гуманітарні. Є готовність Японії долучитися до нашої відбудови, бути лідером у цих економічних та інфраструктурних процесах. Але сьогодні я почув також і цілком конкретну готовність Японії працювати разом із нами, щоб ще активніше мобілізувати світ для міжнародного порядку, для захисту від агресії, для захисту від російського терор. Дякую Японії, дякую всім, хто допомагає нам захищати свободу і звільняти нашу землю. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою. Слава кожному і кожній, хто б'ється за Україну під Бахмутом, Авдіївкою, під Вугледаром та усіх-усіх інших гарячих точках передової. Провів сьогодні засідання Ставки. Головне питання – передова. Наші воїни, наші позиції – наше посилення. Доповідали командувачі, главком, розвідка. Одне з питань, якому завжди максимум уваги – це постачання боєприпасів, підтримка від наших партнерів. Очікуємо збільшення постачання саме того, що нам потрібно саме зараз. І ще одне. Хочу особливо відзначити сьогодні 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду, 54-ту та 92-ту окремі механізовані бригади, які б'ються саме на Донбасі. Стійко, сміливо, результативно. Молодці, хлопці. Слава нашим героям. Слава Україні.